Дорогі друзі, 1 квітня церква згадує святого Нуно Альвареша Перейру Ченця. Нуно народився 1360 року в португальському місті Сернаше-ду-Бон-Жардін. Був позашлюбним сином лицаря-госпітальєра Альваро Перейри. Король спеціальним декретом визнав хлопчика законною дитиною, завдяки чому Нуно зміг отримати лицарське виховання, стати пажем при королівському дворі та брати участь у боях із кастилійцями. 1376 року юнак одружився, мав двох синів, які померли в дитинстві, і доньку. Після смерті короля Фернандо I підтримав кандидатуру Жоана I, боровся проти кастильських нападників і вийшов переможцем з битви при Атолей-Руші. За мужність, кмітливість і загартованість у бойових діях король надав йому титул графа Ореонського і поставив на чолі португальського війська. Нуно налагодив господарство у своїх володіннях, а значну частину прибутків віддавав військовим. 1385 року переміг у битві при Алжубароті. Глибоко шанував Пресвяту Діву, кожну перемогу присвячував її заступництву і на її честь будував каплиці та храми. Після смерті дружини не одружився вдруге, а поглиблював віру та практикував аскезу. Заснував у Лісабоні кармелітський монастир, куди вступив 1423 року, взявши ім'я Нуно від Пресвятої Марії. Знатний полководець і національний герой Португалії віддався простому чернечому життю, яке наповнював молитвою, зреченням і покорою. У благодійності був особливо чутливий до осиротілих дітей. Помер у пасхальну неділю, канонізований 2009 року. У деяких місцевостях його спомин відзначають 6 листопада. Зображають святого в лицарському вбранні або в хабіті нереформованих кармелітів. Атрибути – це хрест, образ Богородиці, сироти. Він є покровителем португальського війська. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!